Ми продовжуємо ефір на каналі СК1. Відкрита студія. Власне, ми підбиваємо підсумки виборів до обласної ради. І для тих, хто приєднався або хто, можливо, забув, нагадаю гостей, які сьогодні у нас в студії. Отже, Сидір Кізін, голова Житомирської «Свободи», кандидат в депутати, Олена Галагуза, кандидат в депутати від «Самопомочі», Ілля Смичок, кандидат в депутати від Олега Ляшка, Рустам Раупов, кандидат в депутати від «Укропа», та Анжеліка Лабунська, кандидат в депутати від «Батьківщини». Отже, друзі, згідно нового законодавства і змін, у новому складі Житомирської обласної ради буде 62 депутати. Тобто це вже в два 64. рази... 64? 64. У мене інформація, що 62. Ну, гаразд, 64. Ну, є закон. Є закон, не суть важливо. Їх буде все рівно в два рази менше, чим було того разу. Давайте приблизно, от, як пишуть журналісти «Житомир.Інфо», наші колеги, вони обзвонили штаби. Окрім інформації, окрім «Укропу» та «Опозиційного блоку», їм надали приблизний список от депутатів. Ну, я всіх називати не буду, вже потім ознайомимося. Просто лише скажу, що від «Солідарності», ну, знову ж, це приблизно, поки що попередньо. 15 депутатів матиме БПП, значить, «Об'єднана самопоміч» 9 матиме, «Народна партія» 7, Олега Ляшка, партія «Радикальна» 7, а «Свобода» 6, «Батьківщина» 15 депутатів. Ну, «Укроп», я так розумію, десь приблизно теж буде 6. «Самопоміч» я нарахував 9. Це ті депутати списку, які вони, да, яких дали, які вони нам дали. Наскільки я не рахував, чи це дійсно так, але сказав приблизно. Я, це тому що це тобто приблизні плюс-мінус, це може бути там що може хоч. Там може бути 8, тобто зараз, ви ж розумієте, немає точних даних. Але, друзі, так само, як і БПП, ті цифри, що ти називав, вони всі дуже хиткі, тобто ми ще не знаємо точної картини. Ну, я ж кажу, це попередньо, ми так, сьогодні лише приблизно, але десь... В цілому десь буде так, плюс-мінус, але десь ні, от така розтав. Але давайте говорити про установку сил в цій майбутній обласній раді. Та? Якого напрямку, хто, на вашу думку, зможе утворити коаліцію? І скільки їх чи взагалі буде? Тому що, вважаючи на таку кількість партій, можливо, це дійсно буде складно зробити. Можна почнути? Прошу. Ну, у нас, на жаль, ще напередодні виборів почалися договорняки з приводу того, хто буде головою обласної ради. Mm-hmm. Зараз найбільше цікавить насправді ця посада. І вже довкола цієї посади утворюються так звані телефонні або такі, знаєте, ресторанні коаліції. Тобто люди зустрічаються десь на стороні, вони вже, умовно кажучи, розподіляють посади. Мені дуже приємно сказати, що об'єднання «Самопоміч» у цих договорняках ніякої участі не бере. Ми поки не говоримо ні про яку коаліцію. І завжди у нас говорять так, як у парламентській фракції «Об'єднання «Самопоміч», що ми будемо підтримувати саме народні ініціативи і будемо жорстко виступати, незалежно від того, хто буде висувати якісь рішення, які не будуть відповідати інтересам громади Житомирської області, ми однозначно будемо проти. Та тому все, якщо нормальні ініціативи, підтримуємо. Ну, ненормальні? Ні. Я вважаю, я вважаю громада це волевиявлення. Звичайно. І я впевнений, що от та політична сила, буде, де буде більше мати рейтинг в обласну раду, от саме вони і мають приймати рішення щодо голови. Найцікавіше, Ілля, що... От, я не претендую. Ні, на найцікавіше те... Ви вже відразу віддали їм всі повноваження, всі інструменти. Послухайте, радикальна партія взагалі... Я так розумію, на більше радикальну партію ніколи не цікавлять посади. І зато я кажу, що я не претендую, ну, нам не сказав найбільше, значить ми говоримо про солідарність. Послухайте, знаєте, от не треба провокувати для того, щоб люди бачили таку картинку по телевізору. Я впевнена в тому, що сьогодні до обласної Житомирської ради прийшли політики, які вже пройшли певний шлях, були на Майдані, вони знають, що це таке. І повірте мені, я впевнена в тому, що сьогодні більшість депутатів Житомирської ради не будуть цікавити посади. Які посади будуть, ми будемо працювати на тих посадах, які ми домовимось. Ми будемо працювати на користь людей, тому що сьогодні, і це я ж казала про низьку явку, да, обіцянки і все інше вже людям вже настільки набридли, що ми можемо повернути довіру людей не тільки до політичних сил, якимось конкретно, а взагалі до політиків тільки своїми справами. Угу. І це не має значення, да,
Я повністю згодна з Оленою, да, якщо це є на користь громади, я думаю, що більшість в Житомирській обласній раді завжди буде. І я впевнена в тому, що сьогодні є один з самих головних, про що ми говоримо дуже багато років, це децентралізація, це повернення повноважень безпосередньо місцевим громадам. І партія «Батьківщина» взагалі буде ініціювати створення комітету саме з децентралізації для того, щоб дивитися, як це зробити, да? Для того, щоб місцеві громади змогли об'єднатися для того, щоб не було закриття шкіл, сьогодні ФАПів і всього іншого, як сьогодні намагається зробити сьогоднішня влада. Захотіли, намалювали, розподілили, внесли в обласну раду, проголосували. Тому я впевнена в тому, що ми не допустимо того, для того, щоб ми сварилися, ділили посади. Ми будемо працювати на благо людей, на благо Житомирщини, я вірю, да. Щоб показати те, що... Ні, я не те, щоб щось погане. Та, знаєте, Олена, давайте, да. Час просто нас розсудить. Ні, я згоден. Просто я знову зараз хотів сказати ремарку, але знову мене звинувати, що я упереджений до батьківщини. Просто єдине скажу, ви говорите те, що про школи, які закриває теперішня влада, але... Хто в нас керівник і його заступник, якої, представник якої політичної сили в облраді був? Хто керує місто? Ну, до Бог з ним. Я буду мовчати. Але давайте поговоримо. Давайте все-таки поговоримо про, ну, ви знаєте, про майбутнє я розумію, коаліції. Що, на жаль, сьогодні, знаєте, засоби масової інформації не тільки в столиці, да, а й безпосередньо, на жаль, вже в областях. От є власник, і ви проводите безпосередньо політику власника. От коли в нас в Україні... Нема політика власників. Я просто лише коментую ваші слова. Прошу. Ви говорите про владу, яка зараз закриває школи, носячи це на засідання обласної ради. Пані Анжеліка, француз і його догани є представниками батьківщини. Ну що ж це робиться? І ви мене звинуватите, що я в чому? Можна я додам? Я ніякого призятості до вашої політичної сили. Ви для мене всі однакові, повірте. Я лише коментую ваші слова. Господи, ви мені дасте слово сказати, чи ні? Добре бачать, як ви відноситесь до якоїсь політичної сили. Та я до всіх відношусь привзято. Бо я якби не буду привзято, так я буду журналіст. Ви можете піти на інший канал, ви знаєте який. Там по вашим питанням вам зададуть ваші питання. Боже мій, без проблем. А якщо ви приходите і хочете почути правду, і люди, я хочу, щоб почули правду. Тому я коментую ваші слова. І чому я не маю права їх коментувати? Ми хотіли б теж долучитися до дискусії, а потім якщо... Ні, ну просто винуватять постійно журналістів. Тільки журналіст критикує. То... Дай Бог. Та все ж таки, про коаліцію майбутнє. Ці 8 політичних сил, що можуть вони, які можуть об'єднатися? Прошу. Я про голову, верніше. Ми почали, і ви мені не дали сказати. Ну, я не дав. Ви не дали. Я не мав на увазі солідарність. Ні в якому випадку. Ви сказали, політична сила набрала найбільше. Тому що, послухайте, кожного депутата радикальної партії швидше рука відсохне, чим проголосувати за голову від солідарності. Ну, от, вже зрозуміло. Радикальна партія, взагалі я вам поясню, чому до влади, от навіть до місцевої влади, йшла радикальна партія. Та для того, щоб саме народ уже став владою. Ми обіцянку нашого лідера Олега Ляшка повністю витримали. Угу. Саме те, що Олег Ляшко обіцяв, ми це дали народу. У нас немає жодного кандидата, ну вже і депутата колишнього або діючого. У нас абсолютно всі нові люди. Ті люди, які пройшли Майдан. Он депутатом обласної ради став Олексій Свинаренко з Новоград-Волинська, 21-річний хлопець, боєць. Я зрозумів. Я веду до того, що якщо ми будемо обирати голову обласної ради, то це ні в якому випадку ми не будемо голосувати за провладну депутату. Почула. З ними ви теж, я так зрозумів, голосувати теж принципіально не будете за якісь питання. Я вам скажу, якщо це будуть важливі питання для народу, то ми будемо голосувати. Якщо це буде стосуватися питання дерибан на землі або грошей, то ми будемо жорстко наказувати. Ну, з ким би об'єднались радикали? Кого для вас він прийнятний для вас там по політичному? Я не виключаю, що ми можемо об'єднатися з Самопоміччю. Самопоміч. Я не виключаю, що ми будемо об'єднуватися з Укропом. Я не виключаю, що ми об'єднаємося з Батьківщиною чи зі Свободою. Ми об'єднаємося тільки для більшості, для того, щоб більшість була у нас, а не в цієї діючої влади. Угу. Тому що ви подивіться на діяльність цієї влади. Вони крадуть. Вони розкрадають бюджети, вони розкрадають землі і покривають своїх політичних членів партії, які що зараз сидять в громаді. Давайте певний сенс в тому, що Ілля говорить, тому що дійсно, щоб поламати оцю вертикаль, по яку, ви знаєте, як кошти ходять, так? Да. Є свій віце-прем'єр-міністр певний, або міністр, або прем'єр-міністр, виділяють на регіон кошти,
ці кошти має обласна рада розподілити, по кишенях. Далі на КП або на якісь окремі компанії вивели, відмили і назад в чемодані поїхали назад. І, на жаль, фахівці по тому, як працювати, які були в партії регіонів, всі вже зараз в новому політичному проєкті, який зараз приводить. Тому хороший шанс і для Житомирської області якраз це розірвати ланцюжок. Давайте я додам, маємо всі шанси це додам позицію Укропа. Я переконаний в тому, що діюча влада, вона отримала поразку. Однозначно, що стосується Житомирщини, у нас є шанс зробити таким чином, щоб об'єднати патріотичні сили навколо ідей, не навколо посад. І ми з задоволенням долучимось до того, щоб це зробити, врешті, без слів, до діла. Отак. Та що, з ким Укроп? Всіма? Ні, а якщо опозиційні? Як, до речі, ми однозначно опозиційні до діючої влади, до уряду, тому ми в жодному разі не будемо об'єднуватись з БПП. Це однозначно. Чому ви вважаєте, що депутатів не можуть об'єднати принципи, а на чого розподіл? Я не вважаю, я лише вас питаю. Я вважаю, що ми зробимо все, і перше ми проголосуємо, перше про відкритість голосування. Так. Знаєте, те, що сьогодні відбувається в Житомирській раді, коли вони приховали, хто як голосує, з кимось домовилися. Ви що думаєте, що сьогодні немає політичної корупції? Повірте мені, що сьогодні вже смикають депутатів, які прийшли, пропонують їм посади, гроші. Ми побачимо, як витримо. Я не кажу, не дай Боже, може в Батьківщині є такі, бо я знаю, що ведуться перемовини. Але я вам хочу сказати, що перше, що ми зробимо всі, я думаю, що ми сьогодні це обов'язково пообіцяємо нашим виборцям, що ми проголосуємо зміни до регламенту, щоб кожна людина бачила, як голосують їх обранці. Нема чого приховувати. Знаєте, на табло просто цифра, з ким не говориш, а я не голосував. Да? Звідки збереться більше 63, треба. Перший крок з боротьби з корупцією – це відкритість влади. І це ми зробимо, і ми будемо всі рішення приймати відкрито. Хай депутати відповідають за свої рішення. І ніколи більше в Житомирській обласній раді не буде прихованого голосування. А в нас для цього є речах. Якщо не дай Господь Бог, чи наш депутат, чи інший депутат, то будь-яка політична сила має право примінити імперативний мандат. І повірте, нікого з наших депутатів я взагалі жалкувати не буду. Не дай Господь Бог, я узнаю, чи за те, що продався там про владній партії, чи з кимось домовився, одразу примінимо імперативний мандат. І не ображайтеся, ви обранці народу. І я звертаюся до всіх наших майбутніх депутатів. Мені це нагадує обіцянки, коли мали знімати депутатську недоторканність з народних депутатів, а зараз вже приходить. Радикальна партія підтримувала зняття недоторканності. І Самопоміч так само, але бачите, то маємо те, що маємо. Немає. Угу. Маємо те, що маємо. Треба дійсно відповідати тому, що говориш. Гаразд, подивимось. Власне, да, подивимось, звичайно, але от вважаючи ці 8 партій, тут не багато молодих людей. Точніше, багато. Багато, я розумію. Молодих людей і молодих багато, і взагалі нових людей. Та? Не знаю, наскільки... І людей, в яких інші цінності. Інші цінності. Тобто ви вважаєте, що чи зможе дійсно стати оця нова рада новою, якісною, і дійсно привнести от нові зміни якісні та, в життя області? Тому що, я думаю, що в 2010 році подібне обіцяли теж депутати, пам'ятаєте? Ні, що може, ми прийдемо, змінимо, зробимо. Просто у нас та ж нова Верховна Рада. Давайте почнемо з мене, давайте, бо ви найбільше, тому що ви більше, да, я вибачаюся, але сподівання такі є, по-перше, а по-друге, я все ж таки сподіваюся, що зараз відповідальність за свої слова і свої справи набагато гірше і набагато миттєво настає. Тому я дуже сподіваюся на відповідальність кожної з нової якості, з новою відповідальністю. Тому переконаний, що ми це зробимо.